Про ще один обмін, за словами Пристайка, йтиметься і на сьогоднішніх переговорах Володимира Зеленського з Олександром Лукашенком. Президенти вже зустрілися в рамках другого форуму регіонів України та Білорусі, який відбувається у Житомирі. Під час перемовин, зокрема, планують обговорити повернення Павла Шаройка. Навесні 2018 року журналіста Українського радіо засудили у Білорусі на 8 років за звинуваченням у шпигунстві. Раніше Лукашенко заявляв, що готовий помилувати Шаройка і обміняти його на білоруса Юрія Політику. Україна бранця вже звільнила. Новозаводський райсуд Чернігова змінив йому запобіжний захід, відпустив під особисте зобов'язання. Політику звинувачували у шпигунстві, зокрема у збиранні секретної інформації на користь одного з державних органів Білорусі. Його затримали влітку 17-го під час спецоперації СБУ. У чоловіка виявили файл із картою розташування військових підрозділів у зоні АТО. Під час перемовин Зеленський і Лукашенко планують також обговорити українсько-білоруську співпрацю. Про це повідомили в Офісі президента. Про які саме питання йтиметься, дізнаєтеся уже із вечірніх випусків новин.